Привіт, ми приїхали до церкви Святого Йохана, яка була побудована у 1876 році. Ми заходимо в ратушу міста Штутгарт і там хочемо покататися на ліфті, якому років 70 вже, яких вже не випускають. Не факт, що ми його знайдемо, але ходімо подивимося. Так це треба в нього запрыгивати, типу? Йошки, серйозно? Так. Да. Ну погнали. На 11-й? Подожди, на 8-й, наверное. Стас! Куда ты поехал? Рум-пум-пум-пум-пум-пум. Лифт называется «Отче наш». О, Боже! Мы поехали вниз. Виходь, виходь. Виходь. Мы поднялись на останній поверх. І тут відкривається прикольна панорама на центральну площу. У ліфт можна заходити максимум двом людям. І головне не провтикати свій поверх, тому що потім доведеться ще раз робити коло. Зараз прямуємо до оглядового майданчику. Тут обалденна така тераса, внутрішній дворик. Це ратуша сама, власне, і годинник на ній. Ніх пластик, пластик кін машин манікам. О, 25 євроцентів.